Українська кіберполіція створила спеціальний бот для повідомлень про виявлені мітки, які окупанти залишають на дорогах. Про це повідомляють у Нацполіції області. Завдяки ньому можна сфотографувати точки, і вони потраплять до єдиної бази Google Maps. Зазначають, що фото потрібно робити саме через бот та додавати геомітку. Назву боту ви зараз можете побачити на екрані.